У це свято немає різниці, хто вони та як поводилися весь рік. Були вони слухняними чи не дуже? Якого вони розміру? Великі чи маленькі? Неважливо, шерсть в них чи пір'я. Говорять вони чи ні? Хочуть весь день спати? Чи кудись поспішають? Вони – наші улюбленці. І теж мріють про новорічні подарунки. Мастер Зу розуміє всіх.